Смачна штука. Приємно. Ото ти вгадив. Так, пане Олександр, я вже намагався розпитувати не одних людей. Чогось так стається, що старожили більше пам'ятають навіть про довоєнне, що вже не існує. Може, це пов'язано з дитячими спогадами яскравими. А повоєнного не пам'ятаєш, не пам'ятають хоч вбий. Значить, колишній готель Подільський, зараз в радянські часи готель Україна з рестораном, зараз тут файне місто, мав ще один цікавий об'єкт. Шоколадку. Кафе, ресторанчик. Розкажіть про неї. Ну, по-перше, те, що добудовано, то ти знаєш. Так. Ця частина і... Ця частина нова. Тут був ювелірний магазин. Дуже гарний ювелірний магазин був, фактично єдиний в Тернополі. Ага, тобто він унікальний був, тому що був єдиний. Так, єдиний в Тернополі, я спеціально згадав, то хочу тобі наголосити. Єдиний ювелірний магазин в Тернополі був тут, на першому поверсі. З часу добудови, напевно, що діяв аж до, я пам'ятаю... Оцього що... я не знаю, коли його відкрили, не знаю. Я в своїй пам'яті його тримаю весь час, що там ювелірний магазин. Взагалі в радянські часи дуже рідко переїжджали магазини з місця на місце. Нові росли, а старі, де був, там не лишалися. Руками тут, так, руками. Поколіннями. Так. За входу в ресторан, потім вхід в готель, а потім вхід в ресторан. Ну, вхід в готель і вхід в ресторан. Так. Зі входу в ресторан. Заходиш, справа була роздягалка, зліва була роздягалка, а направо був вхід в зал. Тобто роздягалися, і весь час було так, а потім відкрилися ще одні двері. Зразу зі входу прямо. І там сходи спускаються вниз в підвал. І в підвалі був відкритий шоколадний бар. Це була якась новація? Це була величезна новація. То величезна новація. Зараз навіть такого немає. Ну я тобі кажу, шоколадний бар був відкритий. Значить, заходиш туди, значить, направо був сам бар, тобто там сидів бармен, там і офіціанти ходили, там сидів бармен, от з напитками, з тим всім можна було замовити, можна було сісти, чекати там всередині, в цьому, на коло столика. А як іти до цього бармена, то там було дві кімнати таких, ну як вони, вроді би коридор, але вони відкриті були, там столики стояли, такі углублення. А як заходити, спуститися в підвал, то наліво, йшло типу Г-образний такий коридор, з лівого боку нічого не було, а з правого боку були, ну, як тобі сказати, номери. Тобто там для невеличкої компанії окремі такі приміщення. Ну, як підвальчики невеличкі були, то так, такі от невеличкі підвальчики на одну компанію, десь чоловік на 8, столик можна було там сісти. От таке. Досить було тоді цікаво і дуже багато великої популярності користувалося той бар шоколадний. Ну, там не тільки. Звісно, шоколад був, і каву можна було замовити. У мене десь є фотографії, що всередині ми там бонячимо. Є десь такі фотографії. Коли та шоколадка зникла, ви згадували, що була якась подія пов'язана з нахідкою часів війни? Ні, значить, нагодка з часів війни, те, що я згадував, то було до того, як відкрили цей шоколадний бар. Тобто, коли його відкривали, коли його приводили до пуття, ці підвали, ну, раніше, видно, ці підвали ніякий дідько не лазив, розумієш? А тоді, коли його проводили до пуття, то виявили, що він був замінований. От, тоді така чутка по Тернополю пішла. От, ну, я можу сказати, що вона в якійсь мірі навіть популярності додавала тому бару. Ну, так, такі розмови були, що під час ремонтних робіт знайшли, чи то міну, чи то снаряд, не знаю, чи дійсно воно було там заміноване таке, що треба було тільки підпалити. Я не можу, не беруся тобі говорити. От, але факт остається фактом, що щось вибухове там знайшли.
Коли... Це лишається фактом. Коли та шоколадка зникла? Де вона поділася? То вона є зараз. Ні, я розумію, але в підвал входу ж немає. Тобто, і цього є ресторан, і все. І там туалет право-ліво. Ну, туалет є ще одні двері, то вхід туди, підвал. Ну, але принаймні на офіційному рівні. Може, я не стикався. Ну, то спробуй сходити, може щось є. Я давно не ходив, можу сказати тобі. Ні, мені здається, що зараз є. Я дуже-дуже давно не ходив туди. От, а то, що шоколадка була і була дуже популярною, то факт.